Чи знали ви, що ми з Мариною не блогери? Насправді ми маємо професію. Я вже 10 років працюю в HR рекрутером, а Марина? А я в трейд-маркетингу майже рік, тому ми запрошуємо вас на фестиваль кар'єри на ВДНГ. Тут зберуться представники 250 компаній-роботодавців із понад 1000 відкритими вакансіями, а також освітні заклади та державні установи. Також можна затестити на собі різні професії на інтерактивних зонах від Сільпо, Монобанк та решти учасників. Ще можна буде подати резюме, пройти експрес-співбесіди, отримати кар'єрні консультації та відвідати лекції, воркшопи і панельні дискусії. А експерти Work.ua допоможуть створити або покращити резюме й дадуть поради для успішного пошуку роботи. На стендах Нової пошти та Київстар можна буде пройти квести й отримати подарунки. А ще вперше працюватиме кар'єрне кафе, де можна буде отримати безкоштовні консультації від HR-спеціалістів, психологів та менторів. Фестиваль кар'єри буде проходити на ВДНГ з 21 по 24 травня, вхід вільний. Більше інформації залишаємо під відео.